Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку: Війна з Білогвардійськими арміями Денікіна. Працюємо за планом. Наступ Денікіна на Україну. Встановлення Денікінського режиму. третє – Організація боротьби проти окупантів. І останній пункт плану розгром Денікінських сил. У квітні 1919 року на чолі добровольчої армії. Яка сформована була на території Росії на Кубані і Дону, став білогвардійський генерал Денікін. Антанта вважала добровольчу армію саме тією силою, яка була здатна боротися з більшовиками. У зв'язку з цим вона надавала допомогу фінансову, матеріальну, військову добровольчій армії. Основною метою, яку ставив собі перед собою Денікін, було. Похід на столицю більшовиків Москву об'єднаними білогвардійськими арміями. Бо він передбачав об'єднатися з арміями Юдинича на півночі, Колчака на Сході, Краснова та інших. Перед вами фотографія генерала Антона Денікіна, саме він. На чолі добровольчої армії і очолив білий, тобто білогвардійський рух. Чому білий рух? Тому що прапор царської сім'ї був білого кольору. 4 травня 1919 року денікінці захопили Луганськ. Зовсім швидко було окуповано весь Донбас, де було встановлено денікінський режим. У червні денікінці вступили до Харкова і готувалися вже до походу на Москву. На правобережжі вони планували наступ на Київ, Одесу та Миколаїв. Саме в цей момент армії Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки теж готувалися до походу на Київ. Якщо ви подивитеся на карту, то ви побачите от таку територію, яка була зайнята радянськими військами, і тут тепер Денікін пішов із сходу на Захід. А армія УНР і ЗНР навпаки дуже швидко хотіла добратися до Києва. Треба сказати, що територія ОНН, директорії і от тут район виступів Махна все-таки зробили дуже багато для того, щоб попередити поширення Денікінського режиму. Якими ж були основні засади політики Денікіна? По-перше, так як царській Росії цар вважав, так як вважали більшовики, так і Денікін. Притримувався гасла. Росія єдина і неділима, і ніяких незалежних держав, на кшалт України бути не може. Він боровся з більшовизмом і мав підтримку антибільшовицьких сил за кордоном. Ввів смертну кару для діячів більшовицької партії, організаторів повстань, дезертирів і мародерів, бо вважав, що необхідно. Встановити порядок на тій території, де він був присутній, ну і запровадження тимчасової військової диктатури та відновлення до революційних порядків. Закон про землю від кожного режиму, від кожної влади, яка встановлювалася на Україні, чекали, перш за все, закону про землю. Вісімдесят в деяких регіонах і більше. Відсотків селян від цього населення вважали це найголовнішим. І це таке було питання. Як же розв'язав земельне питання Денікін? По-перше, встановив відновлення поміщицького землеволодіння для селянських господарств володіння 410 це дуже багато. Крім того, була надана можливість для того, щоб селяни за Викуп купували землю у розмірі 45 десятин на сім'ю. І зобов'язав селянам здавати податок на потребі армії 5 подів зерна з кожної десятини землі, а також безоплатно передавати третину зібраного хліба на користь поміщикам і орендарям. Зрозуміло, що такий закон викликав дуже багато запитань серед селян. В промисловості тривалість робочого дня становила 11-12 годин. В результаті відсутності сировини зупинялося все більше і більше підприємств. В систему ввійшла невиплата заробітної плати, були заборонені профспілки, відбувалися систематичні єврейські погроми. І в цей час відбулося гибель десятків тисяч євреїв. В основному це були бідні селяни. Як же ставився Денікінський режим і особисто Денікін до України? Ну, оскільки єдина і неділима Росія, то незалежність України не визнавалася. І навіть більше того Українофобія, якась була, заборонено було вживати слово Україна і замінили її на Малоросію або назва Південь Росії. Велася боротьба проти будь-яких проявів національного життя, було відновлене царське законодавство щодо, щодо української мови і введення дуже жорсткої цензури. Було заборонено земствам надавати школам матеріальну допомогу. А також було заборонено встановлювати портрети Шевченка. Були навіть такі випадки, коли за те, що люди на вулицях розмовляли українською мовою, їх могли розстріляти. Одночасно велася активна робота по поповненню білогвардійської армії. От перед вами такий плакат, де сказано А чому ви не в армії? Однак такі заклики вже на селян не діяли. Восени 1919 року розгортається партизанський рух. Причому він охопив понад 100 тисяч людей. Тут були і радянські, і махновські, і петлюрівські, і політично невизначені загони. На Херсонщині, наприклад, 20 тисяч повстанців утворили Баштанську Республіку і протрималися два місяці. Правда, після цього село було повністю спалене. Армія Махно контролювала територію від Бердянська до Маріуполя, від Каховки до Синельникова, практично південь України. Якою ж була зовнішня політика? Денікіна. Розрахунки Денікіна на підтримку Антанти, Польщі та Фінляндії були. Е -е -е Крім того, небажання визнати незалежність Фінляндії відштовхнуло Маннергейма, очільника Фінляндії. Польщі не задовольняли кордони між майбутньою Росією і Польщею. І теж вони не підтримали Денікіна. Пілсудський відмовив, Пілсудський – це очільник Польщі, відмовив Денікіну в військовій допомозі. І хоча Антанта й підтримувала Денікіна, але абсолютно всіх його проблем розв'язати, звичайно, не могла. У жовтні 1919 року починається наступ радянських військ. Розвивався на правобережній Україні в Донбасі, в Криму, в напрямку Катеринослава, сучасний Дніпропетровськ, 6 листопада Червона армія оволоділа Черніговим на півночі України, а 16 грудня оволоділи Києвом і завершилася поразкою Денікіна. Підсумки. Встановлення Денікінського режиму зумовило сплеск народного руху. Війська радянської Росії, які розгромили Денікінські армії, третій раз увійшли в Україну. Цього разу, звільняючи населення від окупації, радянські війська не нищили українську державність. Директорія зберігала контроль над невеликою частиною Правобережжя. Дякую. До зустрічі!